Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole čísla 2. 22 hryvni i 25 hryveň. 22 hryvien a 25 hryveň. 25 dolarov. 25 dolarov. 25 hryveň. 25 hryveň. Це коштує 47 гривень. То стої. Це коштує 47. 47 гривень. Гривень. 25 гривень. 25 гривень. Це коштує 58 гривень. То стої. Це коштує 50. 8 8 гривен. Гривень. 58 доларів. 58 доларів. 36 гривень. 36 гривен. 36 доларів. 36 доларів. 47 гривень. 47 гривен. 58 доларів. 58. 58 доларів. Доларів. Це коштує 47 доларів. То стої. 47 доларів. Це коштує 58 доларів. То стої 58 доларів. Сорок сім гривень. 36 гривень. 36 гривень. Перфектно.